Нічна варта приїхала на озеро Світязь. Не куріть, шановний. Судді вирішаєш заплати штраф. Вона просто стане лукою скинення. А ти я щось переживаю. Ти робиш свою роботу. Його положили, його стоптали. Це скажіть, що я цукірує бігала, там тігрувала. На вимогу працівника поліції маєте пройти тест встановленим законом порядку. Луцькі патрульні розширюють межі своєї діяльності. Два екіпажі стежать за громадським порядком у зонах відпочинку на Волині. Нічна варта приїхала на озеро Світязь. Саме в Шацький район для забезпечення громадського порядку, для реагування на порушення правил дорожнього руху. Ну, переважно по правилах дорожнього руху це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння і також керування транспортним засобом без відповідних документів. Ми заступаємо переважно на вечірній нічний час, патрулюємо. Ми собі самі вибираємо маршрути патрулювати, де є більше скупчення людей. Кожного тижня ротація, приїжджають нові люди. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт. Такі поставки мене зупинили, я все на місці. Пред'явіть, будь ласка, посвідчення водія, технічний паспорт. Так, я не буду, бля. Будь ласка, посвідчення і не куріть, шановний. Куріння в громадських місцях заборонено, знаєте? Знак де стій? Який знак? Громадські місця. Читайте законодавство України. Приведіть, будь ласка, технічний паспорт і посвідчення водія. Де? Дістаньте, будь ласка. Права. Є свідки, які бачили, що ви керували цим автомобілем, тільки що сюди приїхали. Вживали сьогодні спиртні напої? Ні. Не вживали? Не вживав. Тест на алкоголь пройдете? Готові прийти. Пройдете. Кажете, не вживали. Добре. Ви знаходитеся в стані алкогольного сп'яніння, ви знаєте? Платок все. Давайте порушаємо, для тарелки. Судді порушаєш, заплатиш штраф. Утікає. А що достанеш? Та будь-що. Гроші є? Є. Понятно. Давайте зараз під'їдемо, блядь, це порушаємо, для поляну, це як хочете. Хочете. Не мучився біля райвідділа, то тебе б ніхто не знімав. Розумієш, я ж тобі не хлопці, вони більш в правовому полі, а я якось, знаєш, слабше трохи в правовому полі. Бо таких, як ти, треба наказувати, бо це наглість. Зажміть губами нагадую. Ще. Ні, порезу.
все? Врезав. Вот врезав. Там не виктивач. Я прошу вас. Все, вона в очі не побачить. Кого в очі? Матачки. Здорово. Добре, вибачайте. До побачення. Все, дякую, що попередили. Доброго. Це ще не встигли, ну ж навіть не мали коли, тільки шукаємо. Дорога. А ні, ну я говорю, ДТП було і мені заборонили тут вживати. Все, я ж сказав. Коли спали? А ще документи. Це дорога. Мар'ян Андрійович, бачу документи. Щасливої дороги. Все, не будемо вас більше затримувати. Дай, а ти я щось переживався. Скажи вам так, що справедливо роблять. Поступають по справедливості. А як вам взагалі змінилося, от як водія, на вашу думку, ситуація від роботи патрульної, чи змінилася, чи не змінилася? Ні, пойдем. Молодці. Чи в перший раз стикаєтеся з роботою патрульної поліції? Ні. А що думаєте про них? Ну, тобто погане, хороше, чи щось змінилось на дорогах загалом в громадському порядку? Більше, так, мабуть, общение помінялось. В кращий бік, гірший бік? В лучшу сторону, но снисхождений ніяких просто нету вообще. Ну, то есть, если какая-то мелочь, ну вот, допустим, меня вчера остановили здесь же, лампочка одна не горела на знаке, ну, дали предупреждение. Если что-то другое, поворот не включил, там перешел с линии в линию, вот двух, там, допустим, две линии, поворот не включил, это штраф. То есть, если ты уже вытягиваешь, даешь документы, скорее всего, что это, или ставят новые знаки, к примеру, тоже нету. Человек повернул первый раз, нету никакой фиксации в компьютере, что этот человек уже как бы... Ну, то есть можно как-то быть более снисходительным по таким моментам. Поки что не можу сказать ничего ни поганого, ни хорошего. Может, воно будет краще, кто его знает. Будем бачити, поживем. А вы б що хотіли, щоб, як би було? Я би хотіла, щоб було краще. Щоб, знаєте, менше таких лихачів було на дорозі, щоб їхав спокійно і не про що не думав. Коли ти їдеш, тобі їде якийсь, вибачте, але так, хто їздить такий, то і їздить такий. А правильно? Звідки саме? Справа в тому, що я рідко стикаюся, в мене порушеньчик не буває, щоб я пересікався з поліцейськими, так що я не можу нічого. А що очікуєте від цієї реформи? Чесно, не впевнений я, що з того почали. А з чого мали, на вашу думку? Не скажу, то при мені. Один раз стикалася, що думаєте про рухню роботу? Позитивно, негативно? Ні, позитивно, гарно працюють, коротше. А які очікування від цієї реформи маєте взагалі? Чи щось покращиться, чи погіршиться, на вашу думку? Не знаю. А що очікуєте взагалі? Щоб хотіли, щоб змінилося? Ні, ну так все, я думаю, буде все краще, покращитись буде в дальнішому. Багато чого бачу поганого. Дуже багато поводяться, дуже погано, б'ють людей. Тому і страшно не зустрічатися. Особливо ті події, які в Києві були. У вас такі очікування погані? Застоєвані з неповинних людей. Вони роблять свою роботу. А що? Це правильно. А очікуєте що від цієї реформи, тому що вона триває, якби там будуть міняти далі? Це вже покаже час. Дивіться, кажу, ситуацію вам розкажу. Приходжу покупатися з пірса, приходжу до доміка. На мою сестру, якийсь дід, да? Ну, літ 60. Де той дід? От його навіть не затримали. Мене ударив голову. Да, стоп, секундочку. Да. Ну, ладно, все, пішли. До побачення. Все нормально у вас? Да. Так, нормально. До побачення. Ну, на ваше місце його, ну, саму суть і все. Дома живе в себе, а ви де? Домик знімаєте? Ну, ми їдемо на Новоград, домой. Він почав до нас кидатися, коротше, до мого брата вдарив в голову камнем. Типа гвоздем, гвоздем. Є якісь ушкодження? Звісно, є. Які? Покажи. Бодя, де ти є? Бодя! Зараз побігав. Чоловік. Мені ударили в голову, я потеряв сознання. Бодь! Як? Допомоги ніякої не потребуєш? Не було. Швидкої не треба. Нічого не було, ніхто нічого не визнав. Да, але в глазах двоїлось, коротше, я нічого не бачив, але я єлі дійшов. Головою гвоздем. Якби був би гвоздь на кінці, то все, я б, мабуть, до тебе не стояв. Нормально себе почуваєш? Нормально зараз. Зараз, звісно. Просто чоловік не адекватний.
Ми вийшли з його, ми їм заплатили за, типу, за домик, ми вийшли. Він у нас одразу удар. Ви в нього проживали ще як, виходить? Типу, да, не в його, а в його сусіда. Да, типу, була компанія, типу, наша. Ми заплатили за домик. Не моє нараження. Ну, я готов написати любу заяву, я не знаю. І готов це судитися, тому що він мені дав таку травму, що я в шокі. Голову гвоздя. А це рівний один? Дені, йди сюди. Та по-любому є, тому що та не може вдарили, бути. Що він на мене вдарив, всі сиділи. Дєня! Чотири чоловіка сиділи. Чебодя, іди сюди. Як це на їх напали? Та, ну, якісь гвоздя. Я не бред, я хожу, слухаю їх цілий день. Утішаю, будь ласка, тихіше, будь ласка, відпочивають сім'ї. Будь ласка, вони добре. Бігають за мною, все буде добре. Оп'ять, вони позаходили спати, викидають шльопки, їм зауваження. Дітки маленькі, будь ласка, не кидайтеся або якими там словами. Починається слово за слово, курва за тобою, і все остальне. Розумієте, все? Тут хтось гримно дверима в номері. Мій чоловік біжить на розбор. Його положили, його стоптали. Затоптали всі, і дівки били, хлопці били. Заяву він не хоче писати. А що ти зробиш? Що ти з п'яних зробиш? Ну, завтра скажи, мене тут не було. А він їх десь там був чи не був? Ну, всяко було, він відмахував. Якщо чесно, бачила, що відмахувався. Бачила, що відмахувався. А та як з ножом уже біг, отой чорненький, біг з ножом. Скажіть, будь ласка, я вас не хочу перебивати. Так в мене бабуся бачила, там вже з мене скільки людей. Ще скажіть, що я тут сукірою бігала, там всіх рубала, добре? Давайте тут не треба, добре? Я вас прошу, давайте тут тільки без брехні, хорошо? А ви його обшукайте, будь ласка, або вже до себе. Обшукайте, будь ласка, обшукайте, обшукайте. Хорошо. Як шкода, що Єш, телефон я не зняла вас. Як шкода. Добре, покажіть всім, щоб всі бачили, що ні. Як шкода. Під час здійснення патрулювання виявили автомобіль, який невпевнено рухався. В нього не горіла права фара в режимі ближнього світла. Ми вирішили підійти до водія даного автомобіля, так як він рухався невпевнено, повідомити, що в автомобілі є несправність, і пересвідчитися, що з водієм все гаразд. Посвідчення водія у вас є? Є посвідчення водія? Ну, я буду вдома. Як ви без посвідчення рухаєтесь? Де проживаєте? Де? Де ще раз? За лісом? Вийду за лісом. Це ще водія ваша, будь ласка. Немає? В результаті чого ми виявили, що водій керував без посвідчення водія, тобто його взагалі в нього немає. Є автомобіль. Бюджетський, Олександр. Ну, хто він вам такий? Ось посвідчення водія є з цих людей? Немає. Немає. Виходіть, будь ласка, все, що є в каналі. Не вкладати на все. Чи нічого немає? Немає. А це хто з вами? Друзья. Ви алкоголь вживали? Ні. Десь пройдете? Де. На приладі драйв? Де. Вигляньте, будь ласка, жвачку. Тільки десь машини. З боку, ну що ви смітите? Люди тут відпочивають. Ні, ось сюди собі в машину. Підніміть і викиньте в машину собі. І це сміття теж, не вимийте тут викидати. Ми склали на нього постанову за статтею 126 частиною 2, тобто він не мав права керування. І за буднею цього водія були ознаки алкогольного сп'яніння. Точно називали? Ні. Що ж у нас обманювали? А, ну, покажи. Ні. Ви 82. Ви керували транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Ні? А що, тверезо? Ні, я не хочу спорити, але я, звісно, я тверезо, я не буду з вами спорити. Тобто ви не мали права керування, виїхали без посвідчення водія. Ну, давайте розійдемося по-нормальному. Вживання алкогольного сп'яніння буде складно. Розійдемось по-нормальному, тоді до вас так нормально буде. Так не можна бути. А так то як? Як? А так то як? Жодних грошей. Кому? Державу заплатити. Заплатити штраф. Ми вас попереджаємо про
продачні проблеми я виходив так сьогодні правоохоронного органу. Це кримінальна відповідальність, розумієте? Може, не я. Хто? Ми зараз наговорити, а сьогодні на апелі. Ви говорите зараз собі на статтю. Ви предлагаєте взятку поліцейську? Бачите, у вас 10 тисяч. Знаєте, який штраф за 10 тисяч гривень? Все, добре, не знаю. А знаєте, що ви могли збити когось по дорозі? Дитину якусь збити? Ви розумієте? На смерть збити? Я все розумію. Все розумію. А як ви хочете вирішувати зараз патрульними поліцейськими? Водійське посвідчення у вас все-таки є, так? Чи немає? Взагалі воно є? Ви зараз про... Як немає? Виходьте зараз про вашу фамілію. Але ви при нас на камеру пропонуєте неправомірну вигоду службовим особам. Все, добре. Вас заочно вилучать посвідчення. Розумієте, що посвідчення вас вилучать? Заочно. Ключі давайте сюди, в поліцейському. Все. Зараз заберемо. Не віриш, що заберемо? Ну я не дам ключі. Хлопці, заламаємо і заберемо ключі, не віриш? То його, він закону, ти не розумієш? Давай ключі від того. Давай ключі. А чого? Ні, я не дам. У тому ми пересуємо стані і... Я не дам ключі. Завтра забереш автомобіль в шаті. Подожди, на штрафмайданчик. Він дзвонок має, тож подождіть. Який дзвонок? Ключі все одно вилучаються. Вилучаються ключі, вже не запечатує. Подождіть. Я ключі не дам. Там оці не скоро. Ну, ну витягуй. Я, ну а на що? Ну витягни ключі. І що, і куди ключі? Щоб ви не поїхали. Да. Ми нікуди не поїдемо. Ну добре, не поїдете. Буде тверезий водій, тоді віддам. Дай, я подзвоню до Шурика, хай приїде, забере машину, а так. Озьми позвони. Отдай, Максим, ключі. Все, все, хай не ламай трубку, отдай ключі. Буде тверезий водій поїдуть. Приїхав водій, тверезий, з посвідченням від водія відповідної категорії, написав розписку, і автомобіль передали цьому водієві для того, щоб він доставив за місцем перебування цей автомобіль. Майже друга ночі ми на урочищі Гряда. Патрульні поліцейські, як і передбачалося, ловлять п'яних водіїв. Алкоголь вживали? Ні, не вживали. Зараз пройдете. Давайте, будь ласка, ми будемо проходити тест. У мене є всі документи на автомобіль. Я зрозумію, ви тест пройдете? А вживання алкоголю? Так, вживав алкоголь, але... Пройдете чи ні? Давайте, може, ми будемо розберемося в автомобілі. Як це? Ви пройдете тест на автомобілі? На вимогу працівника поліції ви маєте пройти тест встановленим законом порядку. Якщо ви не проходите, на вас автоматично буде складено протокол за частиною першої статті 130. Проходите чи ні? Ні. Відмовляєтесь пройдати? Так? Я не був зарядом. Звісно. Ну так, я не був. Зафіксовано, у нас є свідки, що ви керували транспортним засобом. Ну, давай, кажіть. Дивіться, автомобіль стоїть, правда? Там що? Пасажира немає зовсім ніякого. І той, що не керує тим транспортом, теж його немає. Точно? Так. То значить машину можна забирати. А чого можна забирати? Дай відео на штрафплощадку. А чого? А чого? У нас дивіться, от ви з прилеглої території, вона перешкоджає руху. А чого вона перешкоджає руху? Ви з прилеглої території, так перекриває. То є виїзд, вон прикривається ворот, виїжджає автомобіль. Сергій Олексійович, ви проходите тест? Ні, не буду. В лікарні проходите? А чого це? Я проходжу на той самий тест. Пояснюю ще раз. Якщо ви відмовляєтесь пройти тест на алкотесті Драгера або в медичному закладі, на вас автоматично буде складено протокол за частиною першою статті 130. Це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння або відмова від проходження тесту. А якщо його прибудуть, цей тест? Ми подивимося, чи ви тверезий, чи ви в стані алкогольного сп'яніння. Ну давайте, добре, давайте пройдемо цей тест. Ще. 1.07.
Ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. На вас буде складено протокол за статтею 130.